Голодомор 1932-1933 років – одна з найстрашніших подій за всю історію нашої країни. Пам'ять жертв Голодомору шановують щороку в 4-ту суботу листопада. Понад 20 країн визнали голод 1932-1933 років геноцидом української нації. Страшна трагедія забрала за різними підрахунками майже 4 мільйони життів. У глибокій скорботі схилили голови перед пам'яттю мільйонів людей, які стали жертвами Голодомору 1932-1933 років, і володарчани. Біля пам'ятника жертвам Голодомору і політичних репресій зібралися керівництво району, представники громадських організацій, духовенство та просто небайдужі громадяни. Присутні вшанували пам'ять померлих хвилиною мовчання, поклали квіти, запалили свічки та лампадки на знак шани та пам'яті про безневинно загиблих під час голодоморів у Володарському районі та в усій Україні. Того дня учасники заходу поклали квіти й до пам'ятного знаку жертвам голодоморів, що на старому кладовищі селища Володарка.